Доброго дня, з вами компанія Техфармінг. Закінчили переобладнання сівалки Pottinger TRS-M 48 рядів. Встановили систему для внесення рядків стартових добрив. Ємність у нас буде змонтована на тракторі. Наша стандартна система з двома насосами, системою дозування Raven. Запуск проводимо в польових умовах, так як наш трактор клас, який буде агрегатований з цією сівалкою і працює зараз у полі. Система у нас включається через швидкоз'ємні муфти типу камлок з сівалкою, фільтри тонкої очистки. Згідно технічного завдання, нам потрібно було зробити вилив через два ряди, як зараз лється. Через ряд, тільки задня секція. І суцільний вилив для посіву різних культур. Реалізована система рампами компанії Wilger. Під штуцер рами встановлений шайбодозуючи. І вноситься через трубку нержавійку у посівне ложе. Зараз ми бачимо вилив між рядом 12 см. Ось вилив між рядом 24 см. І вилив між рядом 36 см, тобто через два робочих органи. Ось такий цікавий проєкт у нас сьогодні вийшов. До речі, ось стоять наші ще два об'єкти, переобладнаних ще взимку. Клієнти задоволені, функцію свою систему виконує дуже влучно. Чекаємо результатів по урожаю. Дякую за увагу. А ми їдемо на базу готуватись до наступних переобладнань.